Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Знаєте, зізнаюся чесно, тоді, коли взнала, хто буде сьогодні в студії у мене в гостях, у мене таке виникло якесь, знаєте, такий стан дежавю. Мені здавалося, що ми знайомі з цією людиною дуже-дуже давно, настільки давно, що навіть, мабуть, соромно казати, як, наскільки давно і наскільки я бачила його у різних так би мовити, в різних кріслах, в різних місцях стосовно влади. І я зрозуміла 100% одне, що якщо зараз почали з'являтися ці люди знову на політичній арені, ну, я їх називаю важкою артилерією, то певно, що щось відбувається. Ну, будемо намагатися зрозуміти, що ж відбувається насправді. Сьогодні в нашій студії Сергій Гринівецький, почесний громадянин Одеси та Одеської області. Я вітаю вас, Сергію Рафаїловичу. І справді, дежавю, мабуть, у вас таке саме, так, відчуття? А вже ж. Ну, перш за все, хотів би подякувати за запрошення. І дійсно, в ті часи, коли я очолював Одеську обласну державну адміністрацію, я пам'ятаю, наскільки плідно ми працювали по багатьом проєктам. Проєкти такі резонансні навіть були, і не тільки в плані іміджовому, або там закордонні візити, інтеграція в європейські структури. Така Одеська область звучала, як би там не було. Да, і що б зараз не критикували, як би не критикували, але Одеська область звучала, ну це правда. Ну, це ви так, ж пам'ятаєте, ми працювали в 7 європейських структурах. Пам'ятаємо. Це був 1998 рік, да, навіть страшно ми тоді зараз згадати. Започаткували цю роботу, і Єврорегіон Нижній Дунай запрацював. Я пам'ятаю, як ви, як кореспондент, починали цю роботу. Наскільки кіпливо так намагались зрозуміти, що таке європейська інтеграція. Ну, а далі були багато подій, які переходили з регіональних проєктів в міжнародні проєкти. Це і канал Дунай-Чорне море, це і розбудова інфраструктури острова Зміїний для того, щоб зберегти потенціал. Це і питання, пов'язані з виноградарством і виноробством. Це питання будівництва дороги Одеса-Київ. Це проблеми, пов'язані з ліквідацією наслідків стихії півночі Одеської області. Ожеледиця, пам'ятаєте, да, тоді. Коли все стояло, да, всі стояли. Так. Проблема залучення інвестицій, роботи вільних економічних зон. Тобто все те, що давало привабливість нашому регіону. І створювала такий привабливий інвестиційний потенціал. Але для мене, як тодішнього керівника, звичайно, питання людей, питання працевлаштування, питання якості життя були на першому плані. І тоді, якщо пам'ятаєте, був такий міністр закордонних справ Геннадій Йосипович Удовенко. Ну, звичайно, да, так. Це так. Потужна людина, він навіть головував на сесії Організації Об'єднаної Нації, то в резолюції Європейського парламенту, ми там поруч з ним сиділи, було записано, що Одещина – це є лабораторією міжнаціональних стосунків в Європі. Я цим документом пишаюся, я пишаюся, що це було якраз зафіксовано в європейських документах саме за часів, коли ми з вами працювали. Так, тоді, коли ми починали, так. Але зараз дивіться, мені, знову ж таки повторюся, здається, що тоді, коли такі політичні постаті з'являються знову ж таки на політичній арені, це така свого роду важка артилерія. Це означає, що наразі ті кадри, які зараз не справилися, не справляються, не знають, що робити, хочуть, щоб ви підказали, хочуть, щоб ви, ну, до речі, я думаю, що для наших глядачів не секрет, що ви зараз очікуєте лише на указ президента, якщо він буде позитивним, то ви будете знову губернатором Одеської області. Це поки що питання не вирішено, але воно, ну, це час, це просто, ну, справа часу. Тут треба пояснити. Навесні мене якось запросив президент, щоб я обмалював йому ситуацію в місті, в області. Я президенту сказав, що з президентом мене вчили розмовляти як з лікарем.
Тому я буду говорити так, як воно є, а ви будете ставити діагноз і приймати рішення. Розмова була доволі серйозна, особливо в момент, коли уряд прийняв рішення по децентралізації, про створення об'єднаних територіальних громад, утворення нових районів, тобто нова адміністративно-територіальна система. І тут справа підходить до місцевих виборів. Звичайно, що на тій хвилі, яку мав і президент, а потім і «Слуга народу» до Верховної Ради, але ж ми розуміємо із фізики, що хвилі є пік, а є падіння, і падіння, пік, так, да, звичайно, є інертність. Я відверто сказав, що не всі дії уряду я можу підтримувати. Угу. І в мене є певний досвід, є аргументи, які я хотів би викласти. Ну, він каже, наприклад. Він каже, ну, наприклад, Кабінет міністрів готує матеріали по утворенню 6 районів. Угу. Вони дають економічне обґрунтування. А тут ціла купа питань, пов'язаних із населенням, із демографічною ситуацією, із промисловістю, логістикою і таке інше. А політична доцільність в Верховній Раді малює 7 районів, бо комусь треба там обратись головою і під майбутні вибори до місцевих рад. І приймають 7 районів. Уже не буде економічної складової, збалансованої. І що у нас в Одеській області зробили? Утворили із 4 бідних районів один великий бідний район. Березівський, Ширяївський, Миколаївський і Іванівський. Де промисловість? За рахунок чого вони будуть тобто працювати? Тобто об'єднуються не таким чином, так? Якщо об'єднувати. Ну, звичайно. Тож об'єднуються в кругу. Економіка багато, є мабуть, так. Класична, а тут політична доцільність. Ну і багато таких прикладів по об'єднаним територіальним громадам. А в Одеській області є особливість. У нас зараз 91 територіальна громада, а новоутворених майже 2/3. І ось уявляєте собі, із 91 територіальної громади майже в половині вибори пройшли по партійним спискам. Там, де більше 10 тисяч населення. От є 11 тисяч, там партійні списки. Тепер ці партійні списки в селищі будуть формувати владу. А партійні списки залежать від того, що відбувається в Верховній Раді. І оця вертикаль політична іде через обласні, міські і доходить до об'єднаних територіальних громад. Політизація іде об'єднаних територіальних громад, а не те, що треба було визначити першочергово. Тобто життя. Мотив об'єднання зовсім інший, не життя. Такий, як би... А за рахунок чого кошти заробляти? Скільки з них будуть платоспроможні, а скільки будуть неплатоспроможні? І за моїми оцінками, я вам хочу сказати, десь 70% от зараз будуть неплатоспроможні. Вихід є один. Я бачу цей вихід. Вивести земельні стосунки із сірої і тіньової зони. От тоді підуть податки. Якщо всі будуть платити податки, починаючи з фермерів, господарств, бо отут сама головна проблема, то тоді головне національне багатство земля буде коштувати значно більше. І тоді територіальна громада зможе працювати. Але повертаємось до цього питання. Вони напряму будуть формувати бюджет з Міністерством фінансів. Я йому говорю, ви знаєте, там дехто в Києві жодного разу не був, а тепер зразу в Міністерство фінансів. Хто їм буде допомагати в цьому? Ну, він мені запропонував, говорив, давайте очолюйте область. Тобто це було навесні ще? Да. Так, я сказав, що я підпадаю під закон про очищення влади, про бо працював першим секретарем райкому партії в тій державі в минулому віці. Його дуже обурило, але я коли вчитався в закон, там написано, що застосування до моєї категорії цього закону може лише один раз бути. Ну, я вам відверто скажу, я подав заяву Максиму Куцуму, коли він був головою обласної адміністрації. Прийміть мене заступником. Він мені на підставі цього закону один раз відмовив. А, от так. Да. І я вийшов. Ви що... досвідчений політик. Ну, звичайно, сперечатися закони треба читати.
Це такий певний досвід є роботи в Верховній Раді, три скликання. Не? А потім подав до адміністрації, до Офісу Президента, Офіс додав Кабмін, Кабмін одноголосно підтримав мою кандидатуру. І зараз я буду переходити спецперевірку, і далі будемо очікувати, що одужує президент і буде приймати політичне рішення. Тобто, більше того, я скажу, я вирішив ще підкріпити це рішення, я звернувся ще й до суду. Бо є рішення Європейського суду з прав людини, а на підставі того суду там чітко написано, що це порушення прав людини, Конституції, таке інше. До таких категорій, як я. Ті, хто працював в період Януковича, вони підпадають під люстрацію. І там по європейській суду... Ну, то ж ви до 2005-го завершили цю історію на той час. Ну, така от ситуація. Так, зрозуміло. Щоб всі багато є чуток, то я хочу, щоб люди володіли інформацією. Розуміли, що зараз відбувається. Так, так, так. Президент запропонував, я вам скажу, що я прийняв уже після виборів. Вам цікаво ця пропозиція? Я прийняв це рішення і скажу, чому я прийняв це рішення. Ви знаєте, минулого року мене запросив, як почесного громадянина міста Одеси, Геннадій Леонідович Труханов, і говорив: Сергій Олегович, допоможіть нам відпрацювати концепцію розвитку, зони пріоритетного розвитку. Враховуючи досвід, коли ми формували вільну економічну зону Одеса, Портофранко і Рені, я взявся за цю роботу. Ми плідно рік попрацювали. Я побачив, що, на жаль, люди, які прийшли в обласну адміністрацію, в керівництво, вони не володіють ситуацією в області, тим більше в місті, і немає ніякої координаційних дій між місцевим самоврядуванням, регіональною політикою. Ну, саме страшне те, що не було контакту з міністерствами, з урядом. І оці проблеми з Делфі, ви бачите, оці проблеми з Троїцькою, ну це ж питання, пов'язані з власністю міністерств, питання посухи на Бесарабії, коли все згоріло, ніяк не компенсують. Тобто це ініціатива має бути регіональної влади і, в першу чергу, виконавчої влади, голови обласної адміністрації, його команди, для того, щоб працювати на упередження, не допускати ці. А вже якщо відбулася щось біда, то треба негайно реагувати. І, ви знаєте, останні часи, коли поїздив по області, я відчув, не вистачає зворотнього зв'язку, а особливо зараз, коли прийшли нові люди, треба допомогти своїм досвідом і своїми знаннями для того, щоб утримати область, не перетворити її на провінціальну. Якщо Зеленський скаже вам так, з чого почнете? Ну, в першу чергу, це питання COVID-19. Це головна проблема, яку необхідно вирішувати. І як би тут, скажімо, не заграваючи з електоратом, але адмінресурс треба включати по повній програмі. Бо у нас велика розбещеність. І в першу чергу, серед керівного складу. І починати треба знизу. Якщо є голова ОТГ, то беріть на себе відповідальність. Ви взяли повноваження, беріть і відповідальність. Для цього треба навчити. Досвід треба передавати. Знизу, значить, і регіональна влада повинна показувати приклад. Якщо вже прийнято рішення комісії з техногенної безпеки, то виконуйте його, контролюйте і показуйте приклад цьому. Звичайно, треба думати про додаткові ліжка, про кисень, концентратори. Але головне, що я вбачаю в цьому плані, утримати і зберегти здоров'я медицинського персоналу, щоб було кому лікувати. Це головна задача на сьогоднішній день. Бо якщо ми це не отримуємо, так, малий, середній бізнес, виробництво, ми дійдемо до повного локдауну, а це, по великому рахунку, дефолт.
Як ви ставитеся взагалі до питання карантину вихідного дня? Мер вчора був в студії, сказав, що він проти, і в Одесі такого не буде. Як Значить, я вам хочу сказати, що це питання доволі складне. Він нічого не дасть, карантин вихідного дня. Починати треба з виконання санітарно-епідеміологічних норм кожною людиною. Тут більше треба займатися зараз просвітницькою роботою. Тобто кожного дня, а не лише кожного вихідного дня, а не на вихідні дні. По-друге, ви ж розумієте, що бізнес, можливо, він би і перейшов на карантин вихідного дня, там десь підлікуватись, там, чи ще, але треба компенсаторський якийсь механізм. Mm-hmm. Компенсаторського механізму сьогодні немає. Лише обіцяють, але на практиці поки що, наскільки я розумію. Це одне. Інша справа, що людині треба утримувати свою сім'ю вже сьогодні. А потім треба розуміти, що окрім коронавірусу, ще ж є сезонні захворювання. І є захворювання, які хронічні і традиційні. Да? У нас від серцево-судинних захворювань там більше 60% летальний, на жаль. Але, і ніхто не відміняв це, так, справді. Що стосується карантину вихідного дня, ви знаєте... Ну, ви вводили його чи ні? От одним словом. Так чи ні зараз? Я не бачу доцільності в цьому. Тобто ні, я не вбачаю. Ні, ну, дивіться, як пояснити? Значить, в п'ятницю ми можемо йти на тренування. Або десь у кафе, а в суботу вже не можемо. А в суботу вже не можемо йти. Ну, є питання. Я б тут все-таки пішов іншим шляхом. Я розумію міністра охорони здоров'я. Він лікар. І лікарі раджуть вводити зараз локдаун на 3 тижні. Ну, уявляєте собі, вести зараз локдаун на 3 тижні при несформованої місцевої влади, несформованому державному бюджеті, як входити в новий рік? З чим входити в новий рік? Це, я скажу так, більше така просвітницька пропагандистська акція. Можливо, для того, щоб якось привчити людей до самодисципліни. Мені здається, що це вже треба починати з дитячого садку і сім'ї. Саме там. Ну і ще хочу вас спитати. Бути, так кажуть, один в полі не воїн, так? Бути губернатором там, чи бути мером, треба мати команду. Якщо так, чи є команда і як думаєте працювати із містом? Ну, тому що тут звичайно, має бути якийсь конгломерат вже. Звичайно, команда є, тому що ми прийшли до місцевих рад і політична сила довіряє ділам, яку я очолюю в області, ми отримали 60% у всіх територіальних громадах. Для першого разу це доволі серйозний і потужний результат. Звичайно, що головним завданням, я вбачаю, це координація дій з містами. Раніше вони називались міста обласного значення і з новоутвореними районами. По-перше, треба їх наситити кадрами і дати можливість їм легалізуватись. Команда фахівців є. Я ж ці часи, всі роки викладав в регіональному інституті державного управління, і вони всі через мене пройшли. Я знаю, хто як писав дипломну роботу, хто як захищав, хто як на лекції ходив. Зрозуміло, тобто працювати є з ким. Тобто державних службовців знаю непогано. А тим більше, я вам хочу сказати, що середня ланка є доволі непогані фахівці, яких треба використовувати, але їм треба дати новий поштовх і, знаєте, такого продати адреналіну для того, щоб була впевненість в завтрашньому дні. Ну і кого вбачаєте зараз у місті? Чи є людина, з якою хотіли працювати? Ну, я відверто вам скажу, що... Враховуючи ту політичну силу, яку ви обрали, я розумію, що ви підтримуєте... Політики, окрім харизми, повинні мати ще і біографію відповідно до кожної території. Я вам хочу сказати, що місцеве самоврядування – це доволі складна
інституція. І досвід у Геннадія Леонідовича, починаючи з 2005 року, коли він обрався депутатом Одеської міської ради, потім очолював фракцію, потім обрався народним депутатом, двічі обирався мером. Багато зроблено за ці роки. Я вам більше скажу, окрім того, що ми бачимо фасади, да, там сквери, парки, і таке, але ж багато ще комунікацій перекладено, бо інфраструктура навіть 7 років тому вона була в критичному стані. Зараз ми вже можемо говорити, що виходимо із цього критичного стану, хоча треба продовжувати працювати. І, ну, як говорять, коней на приправі не міняють. У мене є своя формула успішності. Ви подивіться, Чорноморськ, Ізмаїл, місто Южний. Це чудові міста сьогодні, комфортні, якість життя доволі висока, найвищі заробітні плати. Мери – стабільність. Результат можна бачити на 7, 8, 10 рік. Оці міста сьогодні – це приклад для України. Я вам раджу, поїдьте в відрядження в Ізмаїл. Ви не впізнаєте це місто. Або в Южний. Ну, Чорноморськ тут поруч, тут ми вже якось звикли. А Южний і Ізмаїл – це сьогодні європейські міста. Там, де люди працюють своєю командою на середньострокову перспективу, а середньострокова перспектива – це до 15 років, там є відповідний результат. До речі, в цих містах збільшується чисельність населення. Якщо в Україні і в області зменшується, в цих містах збільшується. Мені здається, що це переконливо для одеситів, і я хотів би звернутися до одеситів, як почесний громадянин, в першу чергу виконати свій громадянський обов'язок і наш одеський патріотичний обов'язок. Прийти на виборчі дільниці і віддати свої голоси за Геннадія Труханова. Дякую. Я вам дуже дякую, бажаю вам свого боку успіху. Думаю, що ми будемо спілкуватися у цій студії, ви вже будете в іншому ранзі. Я вам цього бажаю. Сергій Гриневецький, почесний громадянин Одеси та Одеської області, був сьогодні в нашій студії. Залишайтеся на першому міському, побачимося скоро. Дякую.